182-гі роковини депортації, сімейні реліквії кримських татар, які стали експонатами музею. Це мамочки моєї. От. Підручники мовами корінних народів. Чого бракує і що кажуть у Міносвіти? У нас стоїть питання збереження якісного доступу до освіти. Частували хлібом, висаджували дерева і співали пісень. У Києві відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Україна повертає війну туди, звідки вона прийшла – в Росію, зокрема завдяки далекобійним санкціям. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час церемонії вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Зеленський наголосив також, що Україна працює над звільненням усіх кримських політв'язнів. 18 травня до меморіалу жертв геноциду люди приносили квіти, запалювали свічки та згадували історії своїх родин, які 82 роки тому були силоміць вивезені з Криму. Ми не забуваємо про наших людей, про тих, хто чинив та чинить спротив в Криму, про тих, кого росіяни захопили та утримують. Усі кримські в'язні Росії мають бути звільнені з полону. Ми працюємо по кожному прізвищу, по кожній долі. Нікого не залишимо ворогом. Щорічно кримські татари вшановують День депортації і геноциду свого народу. Понад 12 років Російської Федерації проводять цю ж політику в окупованому Криму та інших тимчасово окупованих територіях України. Саме тому Україна не може погодитися і, сподіваємося, ніколи не погодиться на так звані мирні плани, які передбачають поступи агресора українських територій. Це несумісно з честю і гідністю держави. Це мамочки моєї. От. І оце вони робили зі своєю мамою. Розумієте? Цій хустиночці 80 років. Гульнара Бекірова розповідає про мараму – традиційну накидку кримських татарок. І це одна з речей, які її родина змогла зберегти після депортації з Криму у 44-му. Поруч книга з молитвами, джезве для кави, листи, які теж пережили депортацію. Цей Коран – це така пам'ять для нас. Моя бабуся, вона закінчила Жиджерли медресе в Криму. Писала арабською Коран. Вони читали і писали. Але коли були в цих товарних вагонах вивезені на Урал, і вечорами сідали, і бабуся каже, я буду писати, мабуть, кирилицею, тому щоб ви не забули і читали молитви, щоб вони не забули, хто вони і де вони народилися, що Крим – це наша батьківщина. Нині сімейні реліквії родини Гульнари Бекірової – експонати у музеї Другої світової війни. У травні 44-го її рідних радянська влада примусово депортувала з Криму разом зі ще майже 200 тисяч кримських татар. На світанку під дулами автоматів 15 хвилин на збори і довга дорога в товарних вагонах до Узбекистану, Казахстану на Урал. Мамі пані Гульнари тоді було 3 роки, батькові 12. Розповідь її матері Розії Алідінової про депортацію зафільмували музейники, коли родина передавала сімейні реліквії. Я крымская татарка, в 3 года, говорю, которую в вагоны выбросили и отвезли, говорю, 1,5 месяца мы ехали, снега, в метели, мы мерзли, голодные, лед мы ели, когда хотели кушать, облизывали. Эта депортация была для того, чтобы уничтожить с лица земли крымских татар, що таких не було, такої нації нет. Пані Гульнара каже, батько пам'ятав депортацію у деталях і часто розповідав про той злочин радянської влади. У нього в очах, як вони рови копали для того, щоб людей похилого віку, дітей, які помирали, вони їх закопували в ці рови. Це таке було дитинство. У нього було 2 сестрички по 9 місяців, двойняшки. І от вони
загинули в перший день, коли тільки вони з вагона вже виходили в Узбекистан. Мама Гульнари Бекірової померла цьогоріч у лютому. Батька не стало задовго до цього. Жінка згадує, його найбільшим бажанням було, щоб світ дізнався про геноцид кримських татар. Наразі 7 країн визнали депортацію кримських татар геноцидом. Гульнара Бекірова каже, біль від тих випробувань загартував кримських татар і перетворився на силу для боротьби за повернення додому. Оксана Бовсновська, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим. Ми адаптували і вказували ці слова, важкі слова, які все одно потрібно впроваджувати в процес навчання. Абібула Сеїд Джеліль показує підручник з кримсько-татарської для учнів 6 класів, який він розробив у 2022 році. Створювати навчальну літературу викладач почав ще в 90-х у Криму, бо після повернення кримських татар з депортації бракувало матеріалів для вивчення рідної мови. Проводилось багато семінарів, конференцій, на яких було зрозуміло, що треба працювати над ними, створювати сучасні підручники, які дадуть можливість подальшому розвитку кримсько-татарської мови. На рахунку Сеїд Джеліля 20 посібників з кримсько-татарською. Нині в шкільній програмі за його підручниками навчаються учні 5-6 класів. У Міністерстві освіти і науки кажуть, фінансування на навчальну літературу для корінних народів та нацменшин є, проте бракує фахівців. У нас стоїть питання збереження якісного доступу до освіти, носіїв тієї мови. З іншої сторони, це відсутність спроможності авторських колективів готувати, фактично кожен рік потрібно готувати підручник. А от деякий, як цей рік, треба було готувати 2 підручники. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров зазначає, такий колектив фахівців можна створити на базі єдиної інституції. І це прописано у стратегії розвитку кримсько-татарської мови. Уряд схвалив, що ми маємо створити такий інститут, але, на жаль, поки що роботи на самому такому початковому рівні. Ми маємо створити автентичні лінійки підручників, які не просто копіюють чи перекладають наявні програми, а транслюють унікальні культурні коди, історію та традиції нашого народу. У 21-му році був затверджений алфавіт кримсько-татарською латиницею, а в 25-му – правопис. Кримсько-татарську є можливість вивчати. Підручники, словники, літератури випускають. Гірша ситуація серед корінних народів, караїмів та кримчаків, каже лінгвіст Самір Белджуді. Щоб був якийсь доробок, щоб були якісь словники, книги, потрібно мовою писати. На жаль, мовою ніхто не пише, тому що вона не кодифікована, адже немає літературної норми, уставленої норми. Бо деякі класифікують як вимершими мовами, деякі кажуть, що там залишилося носіїв, можна порахувати на пальцях 1 чи 2 рук. За словами лінгвіста, нині триває робота над створенням абетки караїмської. Що ж стосується нацменшини надазовських греків, вихідців з Криму, однієї з їхніх мов урумською виданий поки що єдиний підручник. І це перший в Україні такий підручник, написаний латиницею. Там навіть є і аудіододаток, можна послухати, як звучить алфавіт, слова, діалоги. Дуже супер. Та поки питання із підручниками для вивчення мов корінних народів ще не вирішене, Рифат Чубаров вважає, крім цього, варто починати роботу над створенням посібників для кримських школярів, які зараз вчаться в окупації, на майбутнє для звільненого Криму. Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Максим Терещенко та Олександр Сова. Суспільне новини, Крим. Частували випічкою, висаджували дерева і співали пісень. Столичний ботанічний сад на один день перетворився на осередок національних меншин і корінних народів. Там вже вдруге офіційно відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Свої традиції демонстрували кримські татари, греки, грузини, казахи. Це яблуня, яка має бути максимально притаманна для цих місцевостей, щоб вона, бо це не Крим, але це Київ, це столиця, щоб вона тут чудово росла. Нам потрібен якийсь такий згусток, такий день, коли б ми, українці, пошанували внесок наших братів, сестер різного етнічного і релігійного походження, їхній внесок в загальноукраїнську скарбницю.